Повчальних випадків в житті є так багато. Вчимося ми на них, і то не раз один з таких і хочу розказати, щоби задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастир, молодий. Був ревний, бо усе його стремління у тіло Боже, міг вкласти запал свій. Але... В житті по всякому буває. І щоб побачити, які є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування в тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням. Чи і в малому буде вірний він. Так довелось у справах в центр міста поїхати йому в автобусів. Шофер не молодий вже був, плечистий. Служитель привітався, заплатив, отримав здачу і коли сидів, побачив Центи у руці. Він зрозумів: шофер дав трохи більше. Та чого були варті гроші ці. І одна думка змінювала іншу: Ти пастир. Говорив голос один, і те, що зайве, то віддай скоріше, щоб не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помолився. Віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив: Ну, що ти? Це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що то совість ото так тебе гризе. Та ти ж не вкрав шофера оті гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть може бути, це Бог тебе, вважай, благословив. Отак він їхав всю свою дорогу. Та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того і за він йому вітав. Шофер сміхнувся і каже: Я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю в церкву вашу в день свій, вихідний. Мені вже дуже захотілося знати, як вчините, коли я помилюсь. Чи будете ви зайве віддавати? Але ви справжній пастир, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, би не впасти, сперся і сказав: мій Боже, міг продати Сина Твого, якби Ті Зайві центи не віддав. Задумаємось і ми, бо може кожен подібна мати у своєму житті, Бог випробовує, як вчинити зможем, хоч, може, будуть і не центи ті. Ми, лист Христа. І як приємно Богу, коли нас пізнають в словах, ділах, тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас іще багато у покаянні до Христа, прийшли. Амінь.